Вітаю вас, друзі! Ви на каналі SelfBeat, його незмінний ведучий я, Данило. І перед тим, як розпочати слухати цей сингл, хочу наголосити, особливо новим глядачам, які сюди іноді заходять, що я хочу сказати, друзі, огляд виходить на цьому каналі кожного дня, якщо ви не знали, на круту українську музику. Тому, друзі, блядь, я вас дуже прошу, підпишіться на канал. Мені дуже хочеться 1000 підписників до літа все ж таки набити. І без вас я цього не зможу зробити. Правильно, правильно. Тому, друзі, підписуйтесь на канал. Тим паче, що огляди виходять кожного дня на цьому каналі. Це ж взагалі. І ставте вподобайки, друкуйте на картку, друкуйте коментарчики та покликання в описі на плюс-канал SelfBeat, куди потрапляють тречки, які ми оглядаємо на відосах, власне кажучи. Вони просто в аудіо форматі. Ось він, друзі, 46 вподобань. Дякую всім, хто поставив вподобайку свою. Ви теж, якби отак, оп, плюсик натискаєте сюди. Ну, точніше, сердечко. Серденько. Отаке ось буде чікс, отак, чікс, чікс. І буде все у вас в житті прекрасно, я в цьому певен. Що сьогодні у нас? Сьогодні у нас Python. А чому не C++? З синглом Шаровари поїхали слухати. Кипай. Написав прям Python та F-B. Я одягну самі ширші шаровари. І на мені ремінь відбіє, щоб не спадали. Так я босий, але повлянь на мої педалі. На першому побачень вона питає, що далі. І розв'їв. О, не, о, це непогано, до речі. І бочна дописало, називай козацьким свегом. Я одягну самі ширші шаровари. І на мені ремінь вибіє, щоб не спадали. Так я босий, але поглянь на мої педалі. На першому побачень вона питає, що далі. Що? Круто, насправді прикольно. Тугіше, бо в мене великі кишені. Я не ховаю ставчик, він лежить в мене в кишені. Тебе ніхто не слухав, бо твої таки дешеві. Тебе ніхто не слухав, бо твої пати дешеві. Бля, хочу сказати так, друзі, знаєте, от у нас почалася от шароварщина, так, байрактарщина. У нас був шароварний реп. Тепер у нас шароварний трэп, гайз. Трэп-шіт, максимальний трэп-шіт. Насправді, типу, знаєте, бітлот максимально Python type beat. Я, типу, скажу вам чесно, це той виконавець, про якого я дізнався одним з перших українських. Я його в кармані маю, слухав, мені прям приздець заходило, я додав свій плейліст навіть. Це один з перших треків реально українських, які я почув. Ну, а ще Python у нас на BlackBeats, власне кажучи, знаходиться. Теж респект, BlackBeats це круто, BlackBeats молодці. В цілому, бля, трек роз'їбний, ви що? Ну, знаєте, такий доволі стандартний, ближче до стандартного трепчику, але, знаєте, він такий якийсь позитивненький, веселенький, де такий отак от, і не мені пояс, щоб не спадали, знаєш, ти, типу, кайфуєш, просто кайфуєш під цим, злоклас. Реально прикольно. Знаєте, він такий доволі максимально простий, доволі максимально прості рими. Барсики такі, щоб, сука, ну щоб я нахуй не зміг, ну щоб я зрозумів, щоб кожна свиня зрозуміла, типу мене. Просто барсики максимально прості, але знаєте, ну така музика має свій сенс, має свій сенс. Видається, максимально проста trap shit, але в той же час, ну класно, кайфово. Насправді в машині ти йдеш такий, чаровари. І на мені боюсь біби, щоб не спадали. Ти просто кайфуєш, реально, друзі. Тут по-іншому ніяк не можна. Давайте одразу тоді перейдемо до оцінювання цього тречку. Давайте так, особисті враження. Чесно, я додам собі його в плейліст, тому що він такий качовий, друзі, блять, я просто в мене він в голові грає. І типу, я реально роз'їбуюсь під нього. Прям мені дуже сподобалось, мені дуже зайшло. Знаєте, я хочу один поставити, тому що це дуже сильно, я цей трек буду ганяти на репіті, мені похуй. Я одягну
Він дуже роз'єбистий. Ну, знаєте, оцінка тренду, ось це він такий доволі стандартний треп, чи, ну, занадто навіть стандартний, так, не те, що навіть Ава Кучера. Давайте я 0,8 влюблю, таку доволі стандартну для трепчику, оціночку в 0,8 для трендовості. Оцінка структури тексту та пісні. Я що дуже сильно лайкет, просто 2 хвилини. Просто 2 хвилини Python нам 2 хвилинки напихить на пиздюньках. Приспів з шароварами. Куплетик дуже класний, там мені сподобалося в одному моментику, там де він дуже класно з римами погрався, так? Навіть римуючи якось через 3, знаєте, типу, рядочки, типу, це було дуже круто, дуже круто, мені сподобалось. Але в цілому текст доволі простий, структура пісні теж доволі проста, насправді, ну, 0,8 я би поставив таку доволі стандартну оціночку, тобто, все добре, все на непоганому рівні, молодець. Мелодійність та виконання. Чесно, теж хочеться якусь таку стандартну оціночку поставити, я не скажу, що це мега роз'їбно, але Python має свій свех, має свій вайп, і так би мовити, так? Звучить круто, звучить класно. Ну, дійсно, до мелодійності в мене особисто питань немає, тому давайте таку стандарточку 0,8 поставлю. Та й те саме до аранжування, насправді, це прям, знаєте, прям максимальний, такий доволі олдскульний навіть трепчик, я б сказав. Типу, знаєте, не якийсь там навороченний, який зараз намагається зробити так, щоб щось цікаве звучало, щоб там якось класно, типу, той же опіум там і так далі, щось подібне. Тут просто максимально стандартний треп. Ну, він працює. Але, мабуть, через те, що він максимально стандартний, я хочу 0,7 поставити. Чесно кажучи, біт не настільки прикольний, типу, знаєте. Типу, прям максимальний стандарт. Навіть сказав би, занадто стандартно. Давайте 0,7 поставлю. У нас виходить Python Шаровари 4.1. Насправді, я згоден. Типу, дуже крутий, дуже кайфовий трек. Молодець, Python, дійсно, респект. Дякую величезно, друзі, вам, що ви подивилися цей відос. Сподіваюся, вам сподобався сингл, сподіваюся, вам сподобався мій огляд, мій реакт. Що ще хочу сказати, друзі, щоб ви підписувалися на канал, ставили вподобайки, не забували це і друкувати коментарчики, і покликання в опис, написати канал, ставили в біт, куди також потрапить цей трек також, друзі, не забувайте про це. Пам'ятайте, що все буде Україна, і побачимось з вами завтра. По-по-по!